Українська Тесла. На Луганщині студенти і викладачі Східноукраїнського національного університету імені Даля зробили електромобіль. Машина важить 800 кілограмів, має склопластиковий кузов, оснащена електродвигуном та сонячними батареями. Про українську відповідь Ілону Маску розповість Ігор Левенок. Знайомтеся, це Єва, перший український електрокар. Це наша Єва. Це така символічна назва, але ж це абревіатура – електроваген. Єва вперше їде вулицями свого рідного міста – Сєвєродонецька. Автомобіль розробили тут, у лабораторіях і майстернях Східноукраїнського університету імені Володимира Даля. За півтора року наша машина превратилась із нарисованої на бумагі от в такий реальний автомобіль. Наразі Єва – це тільки концепт електромобіля, тобто його робоча версія може рухатися зі швидкістю 80 км на годину, запас ходу – 100 км. Ясна погода додасть іще 30 завдяки енергії сонячних батарей. Втім, творці електрокару переконані, машину можна вдосконалити, і вона не поступатиметься відомим зарубіжним моделям, а за окремими параметрами навіть їх випереджатиме. Автомобілебудівна галузь визначає розвиток країн світу. Ми нашим проєктом саме хотіли показати, що в Україні можна будувати такі автомобілі і треба їх будувати. Зрозуміло, що у нас менші можливості, менші фінансові потужності, ніж у великих корпорацій закордонних. Але рівень розробки, але те, що вона доведена до власне промислового зразка, це просто дійсно вражає і не тільки мене. Електромобіль має рамну конструкцію, кузов виготовлений зі склопластику, міцний полімер, що не вимагає лакування та не іржавіє. Це здешевить вартість авто. Сонячні панелі на даху й можливість встановлення додаткової електробатареї. Це збільшить пробіг до 500 кілометрів на одній зарядці. Машина об'ємна, водій і четверо пасажирів. Розробники запатентували ще й унікальну систему безпеки. Втілили усе на ентузіазмі студентів і науковців. Люди витрачали просто свій час і свої ресурси для того, щоб зробити цю модель. Тобто ми не сплачували заробітну плату, наприклад, там, тим, хто на станках виготовляв якісь деталі. Тобто це за рахунок, власне кажучи, резервів своїх власних. Віталій Міллер, аспірант університету, живе у Німеччині, працює для концерну BMW. Каже, такі розробки там цінують більше, ніж в Україні. На данном этапе это экспериментальный образец для того, чтобы показать людям общественности, как мы видим и как можно сделать недорогой, качественный и комфортный электромобиль. І творці Єви плекають надію, що їхня електромобільна дівчинка не шукатиме іноземних концернів, а послугує українцям. Ми хотіли, щоб саме тут було якесь таке виробництво, яке б дало нашим місцевим мешканцям робочі місця і було таким поштовхом до розвитку різних галузей промисловості в нашому регіоні. З Луганської області Ігор Левенок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер».